сьогодні будемо говорити про нове видання, яке розкаже нам про незвичайну постать Інгмара Бергмана, режисера і письменника в тому числі. І сьогодні у нас на гостинах перекладачка творів Інгмара Бергмана Софія Волковецька. Доброго ранку, Доброго Софія. Ранку, Софія. От Женя сказав, незвичайна постать, так? І режисери, і документалісти, і письменники, і все-все-все. Але чим саме він незвичайний? Як на знаєте, Бергман, він все-таки є легендою кіно, і він є такою іконою кіно, і він дуже водночас і впізнаваний, і непередбачуваний, і є дуже багато режисерів, на яких він справив великий вплив, і які кажуть, що є багато режисерів, на яких ми рівняємося, але Бергман понад усіма. Ось, і оскільки було в 2018 році було століття з його дня народження, то про нього вкотре згадали, як про режисера, але так само хочу сказати, що Бергман був чудесним автором. І ми зараз відкриваємо, власне, Бергмана-письменника. Який же він цей Бергман-письменник? Бо, наскільки я знаю, він взагалі у своїх роботах досліджує достатньо важкі теми. Це і релігія. Який він письменник? Його письмо, можна сказати, воно кінематографічне. Тобто це не є кіносценарії, але це кіноромани. Зрештою, в нього є величезний блок кіносценаріїв, бо майже до всіх фільмів він писав сценарії сам. Але ті його праці, з якими я працювала, це є кіноромани або ж романи. Це є три книги. Спочатку вийшла книжка «Довірливі розмови», потім «Недільне дитя» і ось остання «Латерна магіка». Це, по суті, автобіографія, якщо я можу казати, так. Вийшла книжка видавництві «Старого Лева», і це найвідоміша його книжка, власне, автобіографічна, де він розказує і про театр, і про кіно, і про свої численні стосунки з жінками. У нього було 5 шлюбів, 9 дітей, попри те багато дуже інших стосунків. І він, розумієте, він як жив, так і знімав фільми, тобто в нього творчість з особистим життям не розмежована. Мені здається, він через фільми і через свої літературні твори в першу чергу пізнавав себе. Ну, до слова про Бергмана, кажуть, що він і зазнавав жорстокого поводження в дитинстві, через це став такою особистістю. І був доволі таким серйозним ловеласом, і при тому був ще й відлюдником, жив на острові. От що з цього правда взагалі про Бергмана? І які от цікаві випадки з життя Інгмара Бергмана вас вразили під час роботи от, над його літературою? Насправді, правда, все. Він з сім'ї священника, його батько був пастором. І на загал це була, звичайно, ідеальна родина, троє чудесних дітей, сім'я. Але вони настільки були травмовані в дитинстві, тому що батько був таким складним психологічним типажем. Мама так само була складною людиною. І тому в нього було досить нервове дитинство, скажімо так. В недільному дитяті про це є. Він був ловеласом, він теж пише про свої численні романи. Він каже, що світ театру і світ кіно має дуже великий еротичний заряд, і цього уникнути неможливо. І він був відлюдником, тому що майже півстоліття, майже 50 років, він жив на острові Фори, це в Балтійському морі, біля острова Готланд. Він збудував там собі дім, він збудував там собі навіть маленький кінотеатр. І щодня о 3-й годині він туди їхав на червоному джипі дивитися фільми. У нього справді була дуже така чітка рутина дня. Тому все правда. Він насправді, на мій погляд, дуже працьовитий був дядько, тому що такий масив робіт, який він залишив, стільки фільмів, стільки постановок і стільки літературних так само творів, є величезний архів Бергмана, який, до речі, є у спадщині ЮНЕСКО. Тому все правда, дуже багато можна про нього дізнаватися, це така велика брила, з якою можна працювати десятиліттями. У мене поки що в моєму досвіді 3 книги, але сподіваюся, що ще буде продовження. Ну от я знаю, що засвідченими критиків вони кажуть, що ми живемо у світі бергманівських стосунків. Чув такий вираз, ні? Не знаю, чи ми, але його персонажі і він жив у своєму власному світі бергманівських стосунків. А які це стосунки? От про що вони? Я думаю, дуже психологічно напружені, дуже заглиблені, так само конфліктні. Знову ж таки, він вважає, що Бога
ну, не можна сказати, що Бога нема, але він, в принципі, напевно, вважає себе атеїстом, а з іншого боку, він весь час веде суперечку з Богом. І тут в мене закрадається сумнів, якщо він би справді був атеїстом, чи він би так багато піднімав тему Бога в своїй творчості. Тому, такі стосунки, дуже вони якісь напружені і заплутані, але знову ж таки він не зводиться до суто стосунків, скажімо, між статями чоловіки і жінки, між батьками і дітьми. В нього вони настільки всеохопні, що може тому він близький читачам, бо кожен може впізнати себе в котромусь із персонажів, кожен може якусь ситуацію накласти на свій досвід. І він справді дуже глибоко заходить в цей досвід психологічний і травматичний людини. А от у мене, знаєш, питання, як у перекладач до перекладача. От при перекладі автобіографії, наскільки це була така механічна робота, саме от переклад, я зосереджена на перекладі. Чи все-таки під час перекладу трохи емоційно воно якось впливало на вас? В нього є дуже гарна фраза, він каже, що я знімаю безсоромно особисті фільми. І от в мене таке враження, що я часом вибираю собі безсоромно особисті переклади. Це була моя пропозиція перекладати Бергмана. Я дуже рада, що видавництво на неї погодилося. Я дуже хотіла перекласти ці книжки, просто не знала, що це буде так швидко. Я думала, можливо, з часом. Але ви знаєте, переклад, тобто сама робота над текстом, вона ще містить під собою величезний пласт дослідження. Тобто стільки часу, скільки я трачу на суто роботу з текстом, я стільки ж часу витрачаю на перечитування книжок про Бергмана, на дослідження якихось його, ну, тобто, скажімо, переглядаю його інтерв'ю, перечитую матеріали про нього. Тому є одна справа, одна частина роботи така, скажімо, археологічна, оці розкопки, дізнатися якомога більше про нього. А інша, тут було дуже багато емоцій. Для мене це є дуже близькі книжки. Вони так само, мені здається, були трохи травматичні, тому що в якийсь момент думаєш, ну, Боже, Бергмане, ти все так добре розумієш, чому ти так мучиш себе, людей навколо, чому ти такий, ти ж розумієш, що ти робиш. Власне, часом буває такий розпач від того, що ти ж міг би прожити трохи легше життя і не так мучитися, але, ну, прожив так, як прожив. Прожив, я думаю, фантастичне життя. Він, до речі, сам собі написав сценарій до свого похорону, вибрав місце, так, на тому острові він теж похований. Тому він був дуже незвичайною людиною, але дуже вартою уваги. Ну, сказати, що незвичайною людиною, так, кожного дня о 3-й годині на червоному джипі в кінотеатр написати сценарій власного похорону. Я так розумію, що в «Латерна магіка», оскільки це така автобіографічна книга, можна ще багато знайти подібних речей саме про Інгмара Бергмана. І дивуватися, дивуватися та дивуватися. Ну, а от у мене є таке питання, не знаю, ну, всі знаємо його як кінорежисера, так? І от у вас особисто є улюблений фільм Бергмана? Це, напевно, що «Персона». Дуже мені подобається. Я його передивлялась, мабуть, 3 або 4 рази на острові, тому що я поїхала на його острів, була там двічі, коли працювала над перекладами, і навіть пройшлася тим маршрутом, де знімали персону, тому що персона знімалася на цьому острові Фори. І переклала його сценарій, власне, п'єсу «Персона» для Київського театру імені Франка. Тому це мій улюблений фільм, дуже мені подобається «Осіння соната», звичайно, але взагалі-то ліпше не переборщити з переглядом фільмів Бергмана, тому що можна заробити таку депресію трохи. Дозовано. Так, дозовано. Зрозуміло. А от я помітив тут закладочки. Так. Є. Що вони там роблять, що ці закладочки? Що вони там роблять? Вже були презентації, сьогодні будуть презентації, тому я собі кілька уривків відмітила, щоб можливо цитувати під час. Зацитуєте уривочок один нам сьогодні? Давайте спробуємо, щоб вам було цікаво. Ну, бачите, ви мене закладочки трошки не допомагають. Спантеличили. Ви мене трошки спантеличили, тому що закладки, власне, під конкретні якісь питання були. Ну, давайте я трошечки прочитаю про Бергмана і про Баха. Те, що він каже про Баха.
Без вступу, просто читаю. Якось у грудні в неділю я слухав різдвяну ораторію Баха у церкві Гедвіг Елеонори. Минув полудень, увесь тихий, безвітряний день падав сніг. Зараз виглянуло сонце. Я сидів у лівому бічному вівтарі під самим склепінням. Ворухке сонячне сяйво відблискувало золотом, яскраво віддзеркалювалось у вікнах пасторського будинку, якраз навпроти церкви. Виплітало фігури й візерунки на внутрішніх опорах склепіння. Ці промені падали навскіз і гострими клинами розтинали купол. На якусь мить вітражі з боку від вівтаря спалахнули й погасли. Беззвучний вибух тьмяно-червоного, синього і золотисто-коричневого. Сутінковим простором утішально витав хорал. Це побожність Баха заспокоює муку нашого безвір'я. Оця фраза, вона мені сидить в голові дуже довгий час. Побожність Баха заспокоює муку нашого безвір'я. Берман і Бог, да. Берман і Бах. Не вірю я, що він був атеїстом. А от мені цікаво, в принципі, що як має людина сприймати світ, коли вона, слухаючи концерт Баха, підмічає, як сонце реагує там, на вітражах або чимось. Це просто досліджує взагалі. Так. Я так розумію, що книгу треба чайною ложечкою їсти, і просто пробігтися за нею не вийде. Насолоджуватися. Це, чесно кажучи, велика повага до вас, тому що перекладати такі речі їх важко, бо комусь це дано, комусь не дано, Софія. Тому це надзвичайна робота про надзвичайну людину. Тож, дякую вам велике, Софія. Говорили ми сьогодні про автобіографію Інгмара Бергмана із перекладачкою Софією, забула прізвище, вибачаюсь, Волковецькою. Ми бажаємо вам успіхів сьогодні на презентації. Будемо очікувати ще перекладів, я думаю, не тільки про Інгмара Бергмана, а про все, що вам буде подобатися і приносити задоволення.